Питання дитячого дозвілля гостро стоїть і в великих містах, і в регіонах. Донедавна ця тема була актуальною і в нашому селищі. Днями у приміщенні готелю відкрилась дитяча ігрова кімната «Смішарики», яка беззаперечно стане великою підмогою батькам у вихованні дітей. На відкриття завітали всі бажаючі – від малого до великого. Адже це, на їхню думку, найкращий спосіб активного відпочинку для дітей в приємній, доброзичливій атмосфері і під наглядом досвідчених вихователів. Коштує це задоволення 20 гривень за одну годину. Діти приймаються від 2 до 10 років. Ми дуже раді, що відкрилася в нашому селищі така кімната. Для нас це дуже хорошо, тому що буває, коли немає залишити своєї дитини. А тут ми впевнені, що з дитиною знаходяться хороші люди, які можуть, коли батькам потрібно, посидіти з дитиною. І 20 гривень – це не так дорого, коли немає куди залишити, коли залишити її де. Для нас це дуже приємно і хорошо. Дуже гарно, дуже багато іграшок, дуже вона така уютна. В ній хочеться залишити свою дитину і спокійно йти займатися своїми справами. Чи то в перукарню, чи то на базар, чи то по магазинам. Хвилювань взагалі за дитину ніяких немає, тому що вона залишається з кваліфікованим спеціалістом. Дуже гарна нянечка, дуже гарно до них ставиться. За кожним є догляд, знаєш. Засновницею ігрової кімнати є Олеся Гацюк, яка вже давно мала на меті створити у нашому селищі щось подібне. І от нарешті мрія здійснилась. За доброю українською традицією, з короваєм пані Олеся запросила всіх до приміщення. А далі, після урочистої церемонії розрізання червоної стрічки, гості свята побачили те, заради чого зібрались. Яскрава і в той же час затишна кімната з величезною кількістю іграшок припала до душі навіть найвибагливішим дітлахам і батькам. Тут і сухий басейн з різнокольоровими кульками, конструктори, дитячі транспортні засоби, ляльки і роботи, пазли і мозаїка. Окрім активних ігор, діти можуть розмальовувати, читати книжки і робити аплікації. І все це для них, наших маленьких непосит. В країні війна, хотілося дуже подарувати діткам казку, радість, настрій гарний. Дуже подобається мені займатися з дітками. І ми от вирішили в селищах зробити те, чого в нас ніколи не було. Багато хто допомагав, дійсно, люди у нас небайдужі, мають і можливість, і все-таки і бажання мають, і дуже багато хто допоміг, і з приміщенням допомагали, і з організацією друзі допомагали. Не сама, звісно, я відкривала, дуже багато допомоги і від рідних, і від знайомих, від товаришів. Свою дорогу матусю з відкриттям цієї кімнати привітала донька Каміла. У перші хвилини перебування дітей на ігровому майданчику панував неймовірний гамір і навіть хаос, адже емоції у малят зашкалювали, а побачивши відеокамеру, намагалися бути серйозними. Що тобі саме найбільше сподобалося в цій кімнаті? Лікарня. Як? Хорошо. Класно. Ти задоволений, що відкрили таку кімнату? Да. Що тобі найбільше сподобалося? Мозаїка. Мені подобається мозаїка ця. Те, що я Діма сказав, мені те саме подобається. Саме такий активний відпочинок є природною потребою дитячого організму. І чим більше дитина рухається, тим краще вона розвивається і росте. Окрім гри з іншими дітьми, кожен малюк мимоволі вивчає кольори, форми предметів, властивості, вчиться рахувати, конструювати. Таким чином в дітей розвивається спостережливість, уява, зорова пам'ять, рухові навички, мислення і мовна активність. Отож, якщо у вас з'явились невідкладні справи, а дитину немає на кого залишити, або ви просто хочете урізноманітнити вільний час малюка, скористуйтесь послугами ігрової кімнати «Смішарики». Тут малюк зможе знайти нових друзів і витратити накопичену енергію у правильному руслі.